У Відні відбувається суд щодо екстрадиції в Сполучені Штати українського олігарха Дмитра Фірташа. ФБР звинувачує його в корупції. В цій справі допитали за допомогою відеоконференції і мера Києва Віталія Кличка. Говорили про конфіденційну зустріч Фірташа, Кличка, нинішнього президента Порошенка. Олігарх в суді заявив, що вважав Кличка альтернативою Януковичу на президентських виборах 2015 року, підтримував його ще з 2012 року. Як стало відомо, свідками в справі про екстрадицію Дмитра Фірташа також стануть екс-глава адміністрації Януковича Сергій Льовочкін, перший президент України Леонід Кравчук, а також Інна Богословська та Юрій Бойко. Їхні прізвища повідомив Інтерфакс з посиланням на суддю, який веде справу Крістофа Пауера. Рішення щодо екстрадиції ще не ухвалило, однак вже зараз відомо, що справа розтягнеться ще на кілька місяців. І чому, розповів новинам на першому оглядач української редакції Deutsche Welle Захар Бутирський. Рішення можуть ще переглянути в другій інстанції за результатами поданої апеляції. На це може піти ще кілька місяців. Таким чином епопея українського мільярдера триває. Скоріш за все, Дмитро Фірташ поки залишиться у Відні на підписці про невиїзд. Запит на екстрадицію Фірташа земельний суд з кримінальних справ у Відні почав розглядати ще у березні минулого року. Зазвичай це технічне питання, і підозри у скоєнні злочину мало бути достатньо для передачі бізнесмена в руки ФБР. Але завдяки високопрофесійним діям команди адвокатів, яку найняв для свого захисту Фірташ, українцю вдалося затягнути вирішення цієї справи на понад рік. Все ж таки серед його юристів, наприклад, колишній міністр юстиції Австрії. Обвинувачення ФБР проти олігарха стосуються підкупу чиновників в Індії з метою заволодіння титановими рудниками. Тож стратегією захисту було наполягати на тому, що хабарі в Індії в Австрії злочином не вважаються. За час арешту олігарх роздав десятки інтерв'ю та подавав себе як жертва протистояння Москви та Вашингтона. Кількох колишніх австрійських міністрів внутрішніх справ та фінансів Фірташу вдалося залучити до свого проєкту агентства з модернізації України, яке він започаткував у лютому цього року. Це козир для нього і у можливих інших процесах, які можуть порушити проти нього американські або українські інстанції.